Жертв і всипалень ти не захотів, але ти тіло приготував мені. У своїй книги написано про мене: ось я іду чинити волю твою. По ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Високопреподобний отче протоігумене, преподобні всечесні отці, преподобні сестри, другі брати і сестри в різних куточках України, світу, які зараз моляться з нами, які тут присутні в Києві, в цьому храмі Святого Василія Великого, Васильянської нашої обителі, другі наші парафіяни, другі гості сьогоднішнього свята, другі діти. Христос народився. Слава Його! Святкуючи свято Різдва Христового, ми для себе відкриваємо нашого живого Бога по-особливому. Ми якось так розуміємо, слухаючи Боже Слово, що Різдво Христове – це не якась новорічна казка про щось ідеальне, нездійсненне. Ні. Різдво Христове – це є відкриття змісту реальності, дійсності, життя людини, частиною якого є ми. Різдво Христове – це є божественна історія про кожного з нас, зокрема, про наше з вами вповні людське життя. Цікаво, що заглиблюючись у книги Священного Писання, ми розуміємо, що наш Бог себе об'являє, дає себе пізнати саме через історію. Зокрема, історію людини. Ми відчуваємо, що ось Він є тут. Ми його пізнаємо, коли переживаємо біль або радість, коли переживаємо історію нашого спасіння, як родина, як народ, як церква. І ми відчуваємо тоді, що Святе Письмо, Боже Слово, Євангеліє – це є сувій книги, де написано про мене, про ту чи іншу історичну особу, навіть не тільки історія нашого з вами Спасителя, який прийшов між нас у людському тілі. Цікаво, що слово «тіло» в Божому Откровенні не означає лише людську фізіологію. Тіло означає існування людини у всіх його вимірах. Тіло означає родина. Тіло означає народ. Тіло означає болі, страждання і радості людини. Тіло означає надія людства. І ось ми чуємо сьогодні, що сам Син Божий на небесах каже до Небесного Отця: «Отче, ти не хотів жертв, всипалень, але ти тіло, людське тіло приготував мені, і ось я іду чинити твою волю». Слово Божественного Івана, яке ми щойно почули, оповідає нам три моменти відкинення Божим народом свого Спасителя. Три моменти відчуження його народу від нього самого, того новонародженого дитятка Ісуса. Ми чуємо, як Ірод, довідавшись від мудреців про народження нового царя Ізраїля, хоче його вбити. Ми чуємо сьогодні, як у Рамі плаче Рахиль над невинно вбитими дітьми у Вифлеємі від 2 років і нижче. Ми чуємо сьогодні, як пресвята родина втікає до Єгипту. Ми чуємо, як потім, повертаючись з Єгипту, шукає належного місця, де би замешкати в тій ізраїльській землі. І не знаходить місця у Вифлеємі, у Юдеї, але спішить на північ, у Галилею, у місто Назарет.
щоби збуло слово Писання, що Назореєм назветься. Давайте трошки глибше роздумаємо над тим, що означає назватися Назореєм. Очевидно, що Матей, уживаючи це грецьке слово, перш за все говорить про мешканця міста Назарету. Пам'ятаєте, потім на хресті напишуть Ісусові: Ісус Назарянин, цар юдейський. Але це грецьке слово «назореос» заторкає якісь три дуже глибоких струни з історії Ізраїля. Воно начебто підсумовує три різних значення, три єврейських слова. Одне з них називається «насер», що означає «паросток». Друге – «нашур», що означає «залишок», «решток». І останнє – «назір», що означає «посвячений Богові». Цікаво, що в цю неділю по Різдві ми святкуємо якраз пам'ять трьох осіб – царя Давида, Йосифа Обручника і Якова, брата по плоті нашого Спасителя, першого єпископа Єрусалимської церкви. Отих три слова начебто розкривають нам зміст кожної з тих трьох осіб. Давид – це той, що заснував династію царів Ізраїля, яку свого часу зрубали під корінь. Тому Рахиль плаче, бо знищено все. Але ось в Ісусі Христі те коріння, той пень старий, про якого всі забули, дає паросток. Народжується надія. І саме про Христа Спасителя каже пророк Ісаія, як про паросток з пня Єсея. Святий Йосиф Обручник, який був хоронителем відповідно до Божого закону Пресвятої родини новонародженого Спасителя, нам показує цей решток, залишок Ізраїля. Тобто, що завжди Божий народ буде збережений Богом. Які би там війни, переселення, знищення не відбувалися, завжди Господь Бог захистить якесь ядро, яке потім відродить. Народ відродить релігійне, суспільне, громадське життя Божого народу. І ось ми чуємо сьогодні про те, що з Єгипту повертається свята родина під проводом святого Йосифа, щоб збулося слово, сказане пророком: «З Єгипту я покликав мого сина». Та це якраз старозвітній Ізраїль, коли виходив з Єгипту, народився як Божий народ. І ось Йосиф, який захороняє це ядро того Спасителя, нову надію, з якої відродиться майбутнє, прийде сповнення надії. А Яків, брат по плоті нашого Господа Ісуса Христа, є начебто здійсненням оцього слова «надзір», що означає «посвячений». Тому що те спасіння, те ядро Божого народу не буде обмежене лише до однієї етнічної групи людей, до якоїсь окремої нації. Тим новим народом, новим Ізраїлем буде Церква Христова. Ми з вами будемо приналежні до цього нового месіянського народу, який апостол Павло назве містичним тілом Ісуса Христа. І саме тут сповниться це слово пророка Давида про всепалення і жертви. Тому що тут саме існування в людському тілі і цілковита посвята людини Богові буде справжньою жертвою, про яку написано у своїй священної книги. «Ось я іду творити волю Твою». Цікаво, слухаючи ті слова про сповнення в особі Ісуса Христа, в Його народженні, старозавітніх пророцтв, відкриття змісту
його сучасного історичного моменту, а відтак народження надії на майбутнє. Слухаючи це, ми з вами сьогодні роздумуємо про зміст нашого з вами моменту життя і історії. Сьогодні Київ, як Рахиль, плаче над своїми невинно вбитими дітьми. Завтра, згідно заряджень міської влади, ми маємо день жалоби у Києві. Цікаво, що цей найбільший удар з неба на наші міста і села відбувся саме в той день, коли церква згадує пам'ять дітей, невинно вбитих Іродом у Вифлеємі. Це не випадково. Сьогодні Україна, як та Рахиль, плаче над своїми дітьми, яких сучасний Ірод у неї забрав. Але ми сьогодні відчуваємо, що стоїмо на порозі якогось нового часу. Тому що ми сьогодні підсумовуємо цей рік. Сьогодні завершуємо нашою спільною церковною молитвою один із, можливо, найбільш трагічніших років в історії нашого народу. Ми стоїмо на порозі нового року. Тим разом не тільки календарного, але теж і церковного. І сьогодні питаємо себе: Господи, яким буде цей рік? Але чуємо слово про це ядро. Цей сильний, могутній, силою воплочення Божого Слова зародок, рештку Ізраїля, який нас упроваджує в новий час. Ми сьогодні чуємо слово запевнення, що би там не діялося, Господь Бог сам збереже український народ. Більше того, його зробить надією, орієнтиром для цілого людства. Бо ми сьогодні живемо в часах, коли ціле людство втрачає цінності, не знає, що буде далі, боїться нового. Ми живемо начебто на межі часів, епох, а можливо, в період багатьох різних меж. Не тільки межі старого року, які маємо переступити, але у новий рік, у новий час – ми входимо як Богові посвячений народ. Більше того, ми відчуваємо, що наш Спаситель сьогодні воплотився, увійшов в тіло нашого українського народу. Це його вкотре вбивають убитих синах і дочках України. Це його вкотре ранять, атакуючи наші мирні міста і села. Але саме у ньому є наша сила. Бо разом з ним ми входимо в новий рік. Ми знаємо, що новизна приходить не від зміни календаря чи дня у році, а справді нове, справжнє, сповнене життям, світлом і надією приходить від Господа Бога. І йому ми маємо в молитві віддати, пожертвувати, як нашу з вами жертву, цей новий 24-й рік, у який вступаємо. Цікаво, що ми з вами сьогодні теж зібралися, щоб започаткувати ваше парафіяльне свято, бо завтра є свято Василія Великого, одного із взірців богопосвяченої особи, оцього Назорея Нового Завіту. Недаремно сьогодні тут зібралася уся Василіянська родина. Ми разом хочемо попросити у Господа Бога Божого благословення на цей новий рік. Ми хочемо сьогодні вкотре разом відкрити, що наше майбутнє не є лячним і страшним. Чому? Бо нашою надією, нашою історією, нашим майбутнім є сам Господь Бог наш Ісус Христос. І саме Йому, і з Ним ми крокуємо у новий рік і у новий час. Ми сьогодні просимо: Господи,
перебувай з нами в новому році. Господи, як ти є з нами, ми нічого не боїмося. Господи, як ти є з нами, наше майбутнє є щасливим і світлим. Господи, як ти є з нами, як ми віддаємо тобі, посвячуємо тобі усе наше життя, ми знаємо, що тоді ти, як вічний і всемогутній Бог, посвячуєшся нам. І у тобі є наша надія. Це є той сувій нової книги часу, яка розгортається перед нашими очима. І це сьогодні до нас, каже Господь. Господь Ісус Христос. Отче, ось я іду до них, до цього святого, тобі посвяченого народу, щоб у ньому і з ним чинити волю твою. Амінь. Христос народився.